Всім привіт! Сьогодні хочу показати покупки невеликі з магазину Єва. З початку війни я не мала можливості заходити до цього магазину. Якось ніби все було, нічого не потрібно було купувати. Та і на початку війни не дуже хороші були відгуки про Єву. Говорили і писали, що і ціни завищені, і дуже багато товарів російського виробництва. Ну, багато було чого такого негативного сказано про Єву. Ну і от сьогодні я вирішила зайти туди, подивитися, що як, які ціни, ну і дещо купила. Так, давайте подивимося. Арку купила чоловікові, саме гель для бриття. Він використовує гель, йому подобається. Були в мене в запасах і Ейвоновський, і інший від Нівей, здається. Ну, вже все закінчилося, тому вирішила, ну, все-таки купити йому новий. Хоча він сказав, там мені не потрібно, я якось обійдуся, можливо, знаєте, там милом чи ще чимось, щоб трішки зекономити. Ну, але я все-таки вирішила купити. Такий гель коштує 77 гривень, 70 копійок, 78 гривень. Так, далі. Купила нам ополіскувач для порожнини рота 37 гривень 49 копійок. Доктор Мурген, нова для мене марка, ні разу нічого не купувала, не можу нічого сказати, хороший чи ні. Ціна була доволі таки, ну, як для мене, така достойна. Тому взяла, значить, ополіскувач, я так розумію, тут на травках він, 350 мл, не містить спирту. Ну, думаю, що все підійде. Так, фарбу собі взяла, мою любиму, яку я використовувала доволі таки вже часто, потім якось відійшла трішки від неї. Але все-таки вернулася, тому що зараз я пофарбувала волосся фарбою від Фабрилік, у мене ще була в запасах, і колір мені не дуже подобається, такий жовтувато, якийсь такий пшеничний, я якось уже давненько не була такого кольору. От, і коли побачила цю фарбу, ціна її майже 60 гривень, то вирішила все-таки, що я хочу бути все-таки такого кольору, вишуканого опалу, 8-12, так, він, звичайно, з такою розовинкою, але вона доволі таки швидко змивається і потім залишається приємний такий бежевий відтінок. Немає ніякої жовтизни. Мені не раз робили компліменти, коли я була пофарбована в цей колір, тому вирішила більше не експериментувати, а все-таки нехай буде те, що мені подобається. Тут іде вона з есенції дикої троянди, і дійсно бальзамчик, який тут присутній, який ми вже потім використовуємо в кінці, він має дуже приємний трояндовий аромат. Так, купила от такий від Palmolive гель-крем для душу зволожуючим молочком, з вітаміном Е і зеленим чаєм. Це йде новинка. Такий гель я ще, ну, якби помітила до війни, і коли нюхала аромат, то він дуже мені сподобався, такий свіжий, зелений, я люблю такі аромати, от, але все так думала, та в мене є гелі, не потрібно, і вони дійсно в мене є в запасах, ще багато гелів від Avon. Але, ви знаєте, захотілося чимось себе порадувати, хоча і грошей не так багато, так, економимо, і часи такі, що думаєш, ну, можливо, нічого лишнього і не потрібно купувати. Але от сьогодні мені хотілося для себе зробити щось таке от приємне. І я купила все-таки цей гель, він коштує майже 47 гривень. От, ще раз понюхала, дійсно дуже приємний зелений аромат, вітамін Е, зелений чай. Ну, єдине, що от подивилася, не знаю, хто тут виробник, ну, ніби не Росія, але дивлюся надписи всі на російській мові, ну, ніби не Росія, ну, а там побачимо. Дійсно, аромат приємний, і якраз от на тепло, на жару, якщо воно в нас буде, тому що й досі так холодно, то цей гель підійде на всі 100%.
Так, далі купила отакі вологі серветки Полісся з ароматом бамбуку та екстрактом зеленого чаю, 60 штук, нехай будуть. Ціна 18 гривень. Тут приємний теж такий свіжо-зелений аромат. Колись я купувала такі серветки, вони непогані. Так, побачила по акційній ціні 64 гривні 50 копійок оцю сироватку від Евелайн. Активна сироватка для вій. Ну, це вже, як то кажуть, хід продажу. У мене зараз є така сироватка від Avon, але все-таки ця набагато краща, ну, як для мене. І уже я навіть не можу собі представити, як це я буду фарбувати вії без цієї сироватки. Зовсім інший вигляд, зовсім по-іншому лягає туш, і подовжує, і якось об'єм дає. Ну, супер сироватка, хто ще не пробував, хоча таких, мабуть, мало, то спробуйте, дійсно, достойний такий продукт, який повинен бути, ну, як рахую, в тієї дівчини, жінки, хто часто фарбує вії і хто хоче добитися такого, знаєте, супер результату. От, ціна була хороша, тому що я знаю, що до війни такі сироватки були дорожчі. Ну, а тут акція в Єві, тому купила. І купила отакі гольфи, або як вони називають, напівпрозорі півпанчохи. 40 ден, тут дві пари, взяла бежеві. Саме головне для мене, що тут м'яка, широка оця резинка, гумка і ущільнений мисочок. Ну, ущільнений мисочок нехай буде, а от ця така широка резинка для мене дуже важлива, щоб не передавлювала ногу і щоб вони не спадали, не сповзали. От, ніби такий бежевий колір непоганий, я подивилась, тому що він різний є, буває з такою теж жовтизною не дуже хорошою. Ну, а тут ніби такий приємний тілесний колір. І взяла не 20 ден, а 40, щоб вони були більш такі, ну, міцніші. Тому що чим візьму менше ден, то вони якось швидше рвуться. Так, і чек був на 340 гривень 46 копійок. Ну, от такі ціни в магазині Єва. Я не скажу, що вони завищені. Мені здається, що такі ж, як були і до війни. Тому, ага, не сказала, ці гольфи, напівпанчохи 36 гривень коштують, тут дві пари. От, тому, ну, дивіться самі, я рахую, що все-таки Єва виправилася і ціни повернулися, ну, так будемо говорити, в довоєнні часи. Тепер ще нам тільки залишилося перемогти, і все в нас буде добре. Так, ну, кому було цікаво, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Давайте підтримувати все-таки українських виробників. Я помітила, що в Єві, звичайно, є товари російського виробництва, але це так, ті залишки, які ще залишилися, тому вони знаходяться, я бачу, так, десь внизу на нижніх полках, щоб не дуже їх так видно було. От, і, ну, хто хоче, той може купити. Ну, а так, взагалі, то, звичайно, ще раз говорю, підтримуємо українського виробника, уважно дивимося на маркування, ну, і тримаємося. Не забуваємо доглядати за собою, тому що перемогу ми повинні зустріти красиві, здорові. Ну, а щасливими будемо потім уже після перемоги. Так, все, дівчата, тримаємося. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. І нехай згинуть усі наші вороги. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.